Центральна виборча комісія в Чернівецькій області залишила ті самі межі округів, що були на дострокових президентських виборах 2014 року та на парламентських 2012-го. Окружні комісії в нашому краї вже працюють. Відбулися перші засідання, під час яких члени комісії прийняли присягу. І в Сторожинці, і в Хотині були відсутні члени комісії, які були делеговані такими політичними партіями, як Радикальна партія Ляшка, Політична партія «Зелені» і Соціалістична партія України. У Раді нового скликання, за словами експертів, скоріш за все буде лише 438 депутатів, принаймні, якщо потім не проведуть до вибори, оскільки голосування не проводитиметься на тимчасово окупованих територіях та в Криму. Кандидат у нардепи, самовисуванець або висунутий партія, якщо йтиме по мажоритарному окрузі, має внести до спецрахунку ЦВК грошову заставу в розмірі 12 180 гривень. Партії, які подаватимуть списки своїх кандидатів у загальнодержавному окрузі, 1 218 000 гривень. Ми маємо одного зареєстрованого кандидата у 204-му виборчому окрузі, це в Хотині. Відповідно, там уже, наскільки нам відомо, готуються списки, тому що у нас вибори відбуваються за так званою змішаною системою, яка містить складову частину і частину мажоритарну. Окрім обрання ради нового скликання, у Чернівцях відбудуться повторні вибори депутата Чернівецької міської ради в одномандатному виборчому окрузі номер 17. Таке об'єднання виборчих процесів в один день, за словами фахівців, дозволить зекономити чималі гроші. На проведення волевиявлення громадян міська рада поки що виділила 38 тисяч гривень з 85. Вже було три чоловіки. Я думаю, що до 22 числа, коли ми будемо реєструвати за 35 днів кандидатів у депутатів до міської ради, я думаю, що може ще хтось появиться. От ми зареєструємо, а потім вже як люди скажуть. У перезавантаження парламенту не вірять буковинці. Кажуть, нинішній парламент уже давно вичерпав довіру людей. Та й старі політичні гравці зроблять усе можливе, аби знову потрапити до Верховної Ради України. Не знаю, в мене бажання нема, тому що я не вірю нікому. Ну що це, прийдемо, і буде так, як було. Нічого не поміняється, нічого. Говорю вам від чистого серця. Саме болюча тема на сьогоднішній день – це проблема війни українського народу. І першим ділом треба все це погасити на сході, щоб стабілізувалось в державі. А тоді вже, я думаю, варто думати про політику, про підняття держави з колін, з нищети, в яку загнали попередники і так далі. Вони всі одинакові. Приходять до влади, тільки обіцяють, а робити реально нічого не роблять. Ну, молодь, мені здається, що якщо і буде при владі, то це буде мінімальний якийсь відсоток, і який просто не зможе вирішити ці всі насущні проблеми, і щоб щось змінити на краще. Як от були оці от люди, які передають, так би мовити, от кабінетні естафети, то так воно і залишиться. Вже спостерігаємо перезавантаження влади, вибачте, з грудня минулого року. Воно перезавантажується, і перезавантаження цього немає. Тобто, якщо навіть і проведуться ці вибори, повірте, що наберуть нову команду псевдополітиків, таких красномовних, патріотичних політологів, політиків, які будуть говорити, що так, там це військові дії на Донбасі, це ще щось. Тобто, буде гра уже в якусь, певну патріотичність. Нині понад 1000 переселенців зі східних регіонів та анексованого Криму проживають на Буковині. Ірина – біженка з Луганська. У Чернівцях живе більше 3 тижнів. Каже, в оновлення влади не вірить. Не вірю. Особливо ми, переселенці, в таке, як ми попали в положення, допомоги, крім волонтерів, нам ніхто не оказує. Государство – ні. По крайней мере, на даний момент. Що таке? Дати нам хоча б якусь разову допомогу. Ми цього не отримали. Ну, во що ми можемо вірити? От такі люди, як ми, переселенці. Наразі в Україні триває процес висування кандидатів у народні депутати. Буковинці запевняють, що до майбутніх виборів підійдуть відповідально, аби не допустити до влади колишніх регіоналів, комуністів та тих, хто вже себе заплямував. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.